всім привіт! Як ви вже знаєте по моїй стрічці в Фейсбуці, що я наразі працюю гірськолижним інструктором в Буковелі. А зараз я хочу вам показати ту дорогу, якою я їжджу на роботу, показати ці чудові краєвиди, гори, сніг, смереків снігу. Це дуже красиво і я дуже радий, що мені випала така нагода попрацювати саме в Буковелі, в Карпатах, відчути цю енергетику. Ну що, погнали роздивлятись красоту. Звідси до Буковелю 8 кілометрів всього-навсього, але 8 кілометрів дуже красивої, мальовничої карпатської дороги. Яку я вам зараз і покажу. Праворуч Колиба, високий перевал, дуже кльове місце, чудова атмосфера, можна гарно посидіти, душевні, чудові, добрі компанії, що я і робив дуже часто. Зараз ще заїдемо на половину Персі. Окей, гутул. Файний. Доброго дня! Що ви тут? Підвезти може трохи? Ні. Ні. Чи ви на роботі? Я на роботі. Розуміло, дякую. Щасливо. Так, половина Персі. Зараз ми туди дістанемось. І я вам покажу краєвид чудовий, де видно верло Петрас. От така тут краса. Тільки погляньте, як тут чудово. Сльози колишуться за вікном. Праворуч, вон там за тим будинком, за тим готелем, який будується, видно Драгобрат. Це у нас Петрос. Трохи лівіше Говерла. Ще далі якісь дві вершини, але я не знаю, що це. Погодка сьогодні класна. Мороз, сонце, краса. Так, зараз ще я вам покажу трохи іншу сторону. Так. То гора Синяк. Так, їдемо далі. Це такі тут чудові краєвиди. Закінчилася рано вранці, та ну, це коли у колі танець, у такому випадку я ідіалець.
тебе цікавить все, що, де, коли і як. Моя ведмежа лапа, яка вона на смак. Зв'язок втрачається, картина млява. Так це чи не так, це лише моя уява. Погнань птахи, вертається додому. Як вони знають, що саме сюди дорога. Весна чекає сигналу, щоб почати. Але чого чекати, на що чекати? Мій мозок перебуває у прострації. Недостатньо інформації. До речі, з цієї сторони до Буковелі їздити набагато простіше, тому що тут не такий зависокий трафік, як їхати, наприклад, з Татарова через Поляницю. Коло київський. Так, а чому я сьогодні приперся в Поляницю? А тому що я не встиг відправити подарунок одному дуже гарному хлопцю з форуму Extreme.com.ua, який вів собі чемно. Я зараз вам розповім, в чому річ. Ми там граємо з Дідів Морозів. І хто бажає, можемо один одному висилати подарунки на Новий рік. Такі собі Діди Морози. Так що зараз ми їдемо на нову пошту. І мій внучок отримує подарунок. Так, помахаємо Буковелю ручкою. Буковель, до побачення. Я сюди маю повернутися 4 січня, а 5-го мені вже знову на роботу навчати початківців і не тільки. Хоча зараз в мене тільки початківці. Навчати їх катанню, безпечному катанню на лижах. Дуже цікаве заняття, скажу я вам. Тому що люди різні, як правило, вони зовсім не вміють стояти на лижах. Але 2-3 години, і вони вже спускаються по цьому трасі. Як ви бачите, трафік саме в Буковельську так і собі напружений, скажімо так. Це люди їдуть саме святкувати Новий рік в Буковелі. Ого. Але по зрівнянні з Києвом, то це фігня просто.
Так, а ось і нова пошта. Зараз відправимо подарунок і поїдемо далі до Києва. Так, все, подарунок відправили. Валимо на Київ. До речі, ця пісня «Aerosmith» для мене ніби гімн. Тому що дійсно потрібно жити сьогодні, не відкладати щось важливе, цікаве на завтра, мріяти. Тому що завтра може і не бути, не дай Бог, звісно. Завтра можна просто здохнути і все. Так що живемо сьогодні. Живемо саме зараз. Так, отже, їдемо дійсно додому. Їдемо до Києва. Поляниці пока. Смерекам пока, снігу пока, зимі пока, всім пока. Сподіваюсь, в Києві хоч трохи є снігу, але я не впевнений в цьому. Приїдемо, побачимо. Все гарно. Нам дороги. Пока-пока. Завжди дорогі.